Друзі, вітаю! Володимир Зеленський екстрено вилітає з Аргентини до Сполучених Штатів. Власне, чому він туди летить, ви точно можете здогадатися. І дійсно, це надважлива річ для перемоги України у цій війні. Це питання грошей. Власне, урбаністи намагаються там зірвати наші потуги, вирішити це питання, а Кріс Мерфі заявив, що є непогані новини в групі, яка працює, з депутатській групі, яка працює над двопартійним компромісом. Підпишіться на канал, зробіть донат на 100 FPV-дронів для наших топових бригад і батальйонів. За це ви можете виграти ракетку, рукавиці Усика або футболку Зінченка. От, а я зараз швиденько все для вас розкладу по поличкам, але спершу все-таки підписка. Це важливо, щоб витискати російські наративи. Зеленський, який сьогодні привітав Хав'єра Мілея з, скажімо так, з обраннями і за входженням не просто в президенти Аргентини, а в посаду одного з лідерів Латинської Америки. Зеленський зустрівся з кількома прем'єр-міністрами і президентами Латинської Америки. Ну, поговорив з Орбаном, поки що результатів ніяких немає, я в попередньому відео говорив про це. От, чекаємо, що Офіс каже, але не виглядає поки що як суперпродуктивна річ, бо в Сполучених Штатах орбанівські інститути і сінтенки вже організовують тусовочки для конгресменів і сенаторів і будуть робити це в наступні кілька днів, пише Guardian, для того, щоб переконати Вашингтон не підтримувати Україну. Якось надто сильно пахне російськими смердючими рублями, Газпромом і Роснефті, виглядає просто як така дешева проплачена акція псевдоекспертів, які приїдуть просто поганяти круглі столи і попереконувати депутатів не голосувати за допомогою Україні. В спеціалізованих кругах це називається акція впливу. Ну, будемо надіятися, що вплив там буде маленький, як і сам Орбан. Але, власне, Зеленський летить зараз летить в Сполучені Штати. Насправді, правильне рішення. Я вам, до речі, про це говорив, що не тільки в Аргентину треба летіти, а треба все-таки направлятись в Сполучені Штати. Тому що Штати – це якраз та історія, де вирішується найголовніше питання. 60 мільярдів доларів для України. Це ті гроші, які нам потрібні конче для перемоги, от, які нам потрібні для того, щоб давити окупантів на нашій території. Ну і, власне, завтра Зеленський зустрінеться з Байденом. Зеленський якраз таки прийде на можливість дотиснути конгресменів та сенаторів і зробити так, щоб вони прийняли гроші для України. Я говорив, що та група, яка їздила, не досягнула результату, треба когось більшого, треба або Зеленського, або Залужного. Ну, тобто, когось великого, крупнокаліберного масштабу, от для того, щоб дати Сполученим Штатам відчуття перемоги, причетності до перемоги, дати відчуття відповідальності. Хто ці гроші бере, чиє ім'я буде це підписувати. Тому чекаємо гарних новин з Білого Дому, зустрічі з Байденом. Дуже надіємося, що це все гарно пройде. І Кріс Мерфі, депутат, не республіканець, вибачте на слові, будь ласка, демократ, от говорить, що вони зараз ведуть перемовини з республіканцями, є спеціальна група щодо консенсусу, щодо того, щоб досягти спільного рішення. Ну і, власне, каже, що від цієї групи можуть бути дуже гарні новини дуже-дуже скоро. І загалом обіцяє, що цей тиждень буде в рази активніший, ніж попередній. І, ну, є велика надія, що вони нас з вами порадують. Ну, дай Боже, ці слова Богу в уха, і щоб Кріс Мерфі дійсно був правий, не обманув нас, тому що ми дійсно чекаємо цих грошей. Так, шукаємо план Б, якщо їх не буде, що шукати, що робити. Але зараз найголовніша історія – це отримати гроші зі Сполучених Штатів, тому що це насправді найбільш прості гроші, які не треба повертати, які дають просто за те, що ми друзі. Це не кредити без відсотків, це просто безповоротна допомога. І це ті гроші, які може дозволити собі одна країна в світі – Сполучені Штати Америки. Це насправді дуже-дуже потужно. Тому, друзі, чекаємо, що буде завтра. Підпишіться на канал, зробіть донат, а в коментарях, будь ласка, напишіть, які ваші очікування від завтрашньої зустрічі. Гроші будуть чи ні? Просто плюс-мінус, так, ні, як ви вважаєте, чи вдасться президенту дотиснути законодавчі органи Сполучених Штатів. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Бережіть себе. До зустрічі.